Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», долучається до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаю вас зараз. Добрий ранок, слава Україні! Слава Україні, героям слава! Після успішних ударів Збройних сил України по кримським мостам в РФ виникли проблеми з логістикою. А як це позначається зараз на активності росіян і з чим мають найбільші складності наші вороги? В першу чергу з підвозом снарядів. Адже Крим наразі використовується як такий величезний склад для всього того угрупування, яке наразі намагається утримати так звану лінію Суровікіна, власне, російську потужну лінію оборони на Запоріжжі. Так само угрупування, яке не дає нам висадитись на лівий берег Дніпра з правого. От повністю все оце південне угрупування, і Херсонська, і Запорізька його частини, вони наразі забезпечуються снарядами, патронами та технікою замість підбитої, а підбиваємо її багато, фактично одним шляхом, через півострів. Півострів і сам використовується як такий дуже великий забитий резервний склад, але також і як артерія, куди по Кримському мосту завозять з, власне, законної території Росії, а далі через Крим переправляються на окуповані материкові території України. І головним слабким місцем всієї цієї схеми є те, що із Росії до Криму веде аж один міст, а, власне, із півострова на материк таких шляхових переходів було нормальних три. І вже два ми фактично перетворили на неробочі повністю. І більш того, відновлювати їх росіянам особливо немає сенсу, тому що вони витратять дуже багато часу і грошей на їх відновлення, а після цього знов одна наша ракета і все з нуля. От фактично росіянам лишився один шлях наразі із півострова на материк, це через Перекопський перешийок. Ну, там це єдина точка, де не мостовий перехід, а звичайна траса. Тому витрачати на неї ракети Storm Shadow нам сенсу немає. От з трасами треба боротися інакше. Нам треба трошки ближче якось підсунутись туди, щоб цю трасу взяти під артилерійський контроль. І коли це буде зроблено, я саме акцентую не на якщо, а коли, фактично буде перебито повністю сполучення між півостровом та материковою частиною. Але навіть зараз фактично ми ускладнили логістику окупантів рівно в три рази. От їм доводиться їхати в об'їзд, вони зав'язані на один оцей, власне, тепер перехід на Перекопському перешийку. Тобто снаряди їдуть довше, доїжджає їх менше. А це дуже суттєво відбувається, власне, на перебігу нашого наступу. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, чи здатні сьогодні паромна переправа і гелікоптери компенсувати часткову втрату залізничних перевезень? Ну, для ворога, звісно. Гелікоптерами можна хіба що поранених забирати, а це, до речі, ще одна проблема, яка у росіян виникає. От поранених возити ще якось можна, а снаряди гелікоптерами ти не натягаєшся. Це потребувало б такої кількості гелікоптерів, якої навіть у Росії нема. От не кажучи вже про витрати пального, не кажучи про те, скільки в них тих гелікоптерних екіпажів лишається, і їм не сильно вистачає екіпажів, щоб, власне, бойові дії гелікоптерами вести. А якщо ще всю логістику покласти на повітря, такий повітряний міст навряд чи комусь під силу. А що стосується паромної переправи, ну це актуально для Керчі. Тобто можна частково заміняти Кримський міст. Ну але ключове слово частково. У парома і, власне, здатність для перевезення менше, обсяги менше, власне, для перевезення. І по-друге, там ще й залежність від погоди. Паромчик, він ходить далеко не по будь-якій хвилі. Але, щоправда, якщо ми говоримо про Керч, то поки там все ж таки залізнична частина Кримського мосту, на жаль, ще функціонує. Ну, цілком зрозуміло, що над цим вже працюють. От функціонуватиме вона, скажімо так, не завжди, але поки ще їм паром не треба. Ми перебили там автомобільне сполучення, але саме для військових вантажів важливіше залізничне. Тобто це якраз наступна, абсолютно очевидна наступна ціль, ми з вами тут, скажімо, секрета не відкриємо. Ну так, окрім паромів, там великі десантні кораблі були, але ж ми ж знаємо, що трапилось. Це теж одним менше, так. Так, гірським цим алініводом, я не пам'ятаю, як. Чи є в нас, скажіть, будь ласка, чи є в нас можливість не допустити відновлення логістичних можливостей росіян? І яка вірогідність перекрити їм обхідні дороги об'їзні?
Ну, власне, нам краще якраз не заважати їм відновлювати, а от дати їм вкласти купу грошей, купу зусиль, відновити, після цього знову одна ракета, і повертається та ситуація, яку ми створили сьогодні. Тобто, краще давати відновлювати і одразу знищувати. Що ви маєте на увазі під об'їзними шляхами? Якщо через перекоп, то ми вже казали, що так, ми підбираємося до того, щоб накривати перекоп артою, штормшедло туди витрачати не треба. А так, інший східний шлях – це шлях Ростов-Маріуполь. Ростов, Таганрог, Маріуполь і далі, власне, угрупування на Запоріжжі. Цей шлях ми поки перекрити не можемо, але він дуже довгий. Він довший саме в рази, і там все зав'язане на одну автомобільну дорогу, на якій і так достатньо інтенсивний рух, якраз в першу чергу військової техніки і військових вантажів. Тобто він буде весь час забиватись. А перекрити ми його зможемо пізніше, коли вже пройдемо південніше лінії Суровікіна, і тоді туди стане діставати наша артилерія. Ну от на думку експертів славнозвісних Інституту вивчення війни американського, так, атака по мостах – це підготовчі кроки до посилення контрнаступу. Чи поділяєте ви таку думку? І що потрібно Збройним силам України, аби, ну, як так би мовити, підготовка була максимально успішною і продуктивною? Я б сказав, що контрнаступ і так іде з усією силою. І дійсно удари по мостах, так само, як, до речі, удари по власних складах в Криму, це і є частина оцього нашого наступу. В принципі, весь цей наш наступ, він відбувається за дуже жорстоким для обох сторін сценарієм. Тут немає якогось там, знаєте, красивого наступу, як в кіно. Є саме вигризання кожного метра цієї російських ліній оборони. Є сотні кілометрів ворожих мінних полів, які доводиться долати. Є сотні кілометрів саме окопів і бетонованих доців. Такого не було навіть в Другу світову. Це вже повністю в стилі Першої світової. Так от, при такому характері війни фактично йде війна на виснаження двох сторін. В кого першими зламаються і закінчаться солдати, в кого в першого закінчиться техніка і в кого в першого закінчаться боєприпаси. Фактично саме оці три моменти, які по суті зводяться до того, хто перший виснажиться. Ми сточимось об їхню лінію оборони, чи вони зламаються під нашим тиском. От, власне, це і визначає результат цієї літньої наступальної кампанії. І винос ворожих складів і ускладнення логістики – це рівно такий самий компонент цієї боротьби, як і безпосередньо наступ на ворожі окопи. Це абсолютно дві рівнозначних частини цього наступу. Мені дуже сподобалася ваша аналогія з Першою світовою, тому що внаслідок Першої світової Росія нафіг розвалилася. Хто знає, можливо, цього разу нам теж пощастить, але в цьому сенсі. Ми готові завжди підтримати. Буде це. Над цим працювати. Абсолютно. Скажіть, будь ласка, чи це розповсюджена думка в тилу, і ви зрозумієте, я думаю, її теж, чи можливі дії у відповідь від Росії, до чого нам варто готуватися? Хоча зрозуміло, що готуватися треба до всього. Власне, я б не розглядав їхні дії як якусь там відповідь. Наразі обидві сторони роблять, в принципі, все, що можуть зробити. І росіяни геть не прив'язані до якихось саме наших дій. В них стоїть загальна установка. Вони вже прийняли той факт, що прямо зараз вони точно не окупують всю Україну. В них тепер програма «Максимум» – це утримати ті території, які вони окупували на початку війни, і які ми наразі намагаємось визволити. І друга частина цієї їхньої програми, а все те, що зараз окупації не підлягає, має бути максимально знищеним. Фактично, їхні удари по наших портах і їхні удари по наших заводах, от дуже яскравий приклад «Мотор-Січ». Вони ж його не чіпали на початку війни, туди жодна ракета не летіла, бо вони сподівалися, що він їм дістанеться цілий і працюватиме на їхній оборонний комплекс. І таких «Мотор-Січей» була не одна, насправді. Вони цілий ряд об'єктів не чіпали, бо сподівалися, що вони їм дістануться цілими і працюватимуть на них. А наразі вони вже цю установку зняли і повністю її замінили на установку тотального знищення України. Тобто утримати окуповані 4 області, а решта по можливості просто розкатати. Це та мета, яку вони зараз собі ставлять. І це ніяк напряму не пов'язано з якимись окремими нашими діями якраз їм у відповідь. Просто, я ж кажу, обидві сторони використовують весь арсенал, який тільки здатні.
Чи не виходить з цього, що можна судити про амбіції Путіна якраз по мапі оцих обстрілів? Амбіції в нього лишились, які були, не забуваємо. Його амбіції повністю відновлення території Радянського Союзу. Він хоче нас всіх, точніше, не нас, а нашу територію всю. По можливості без нас, бо ми виявились поганими. Абсолютно. Але він хоче це все, він тепер це просто розділяє в часі. Не забуваємо, що в нього є досвід Чеченської війни, коли вони спершу підписали мир, навіть вивели війська, але виключно для того, щоб виграти час, зібрати сили і повернутися вдруге. От рівно те саме він сподівається отримати зараз. Тобто зараз утримати вже захоплене, максимально зруйнувати все решта саме з тим, щоб далі зібрати сили і піти далі. Угу. Але зараз вже зрозуміло, що чеченська війна була просто пісочницею дитячою з порівняння з війною в Україні російською, тому що, дивіться, росіяни таємно ховають своїх загиблих на окупованих територіях. От чи можливо зараз бодай сиро оцінити втрати ворога? Що дає Кремлю оце утаємничення масових поховань? Сиру оцінку ми бачимо щодня у зведеннях нашого генерального штабу. Звичайно, що вона не є точною, бо точні втрати ворога ти ніколи не знаєш. Точно відомі тільки свої власні втрати, і то, до речі, не день в день. Насправді теж навіть іде трошки часу для уточнення відомостей. Але принаймні свої втрати можна реально знати до кожного солдата поіменно. Ворожі до кінця війни оцінюються приблизно. Але оці приблизні оцінки, вони не зі стелі взяті. Вони теж базуються і на розвідданих, власне, і на, скажімо, тому, що безпосередньо видно на тих позиціях ворожих, які вдається захопити. Тобто оці щоденні генштабівські зведення, коли вони там дають з точністю до плюс-мінус 10 людей, це деяка натяжка, але порядок величин там цілком правильний. Тобто в загальних рисах ми собі уявляємо ворожі втрати, і оце кожного дня можна бачити саме, це не точна оцінка, але порядок саме той. І пане такий Євгене. Порядок – це вже набагато більше, ніж Чечня. Пане Євгене, у нас, на жаль, вичерпується час, вже вичерпано. Я вам дуже дякую за розмову, я вам дуже дякую за ваш час і за заряд енергії. Я не скажу оптимізму, але правильної такої бойової енергії. Це Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», був у нас на зв'язку. Дякую вам, гарного дня і будьте здорові. На все добре.